Розпочалось засідання із інформації про стан роботи зі зверненнями громадян. Так, за 6 місяців поточного року надійшло 185 звернень, що на 26 менше, ніж за аналогічний період минулого року. Найчастіше у зверненнях до органів влади вищого рівня порушувалося питання з охорони здоров'я, надання житла та вирішення земельних конфліктів. Переважно кількість звернень, адресованих міській раді, склали житлово-комунальні питання. Всього 91 питання або 49%. Це такі питання, як ремонт покрівлі, ремонт будинку, благоустрій прибудинкової території, надання житлової площі або поліпшення житлових умов тощо. Також покровчани зверталися із проханням ліквідувати аварійні дерева, забезпечити дровами, встановити освітлення у приватному секторі та відремонтувати дорожнє покриття. Заслухали присутню інформацію про хід виконання міської програми розвитку дворового спорту. Затвердили проєктно-кошторисну документацію по робочому проєкту «Реконструкція парку «Ювілейний». Так, сума фінансування першого етапу першої черги збільшилася з 45 до 71 мільйона гривень. Кошти ці мають надійти з обласного екологічного фонду. Ухвалили члени виконкому рішення про видалення 126 дерев – 50 в районі нульовки, 30 біля закладів освіти, решта – за заявами громадян. Затвердили на засіданні положення про проведення конкурсу на посаду керівників закладів загальної середньої освіти. Сьогодні прийнято це положення, тепер на основі цього положення ми можемо писати приказ по відділу образування, городський совет може давати об'явлення в регіональну газету «Маяк», ми можемо давати об'явлення, яке буде на сайті розміщено. І з цього дня, з дня опублікування, це не раніше, наступної тижня, тому що ми знаємо, що «Маяк» виходить раз в тиждень, починається процедура конкурсу. Проведенням конкурсу займатиметься спеціально створена комісія. В состав, в который входят представители органов местного самоуправления, отдела образования, педагогического коллектива и родительского комитета. Комиссия от 4 до 16 человек проводит сбор документов, сам конкурс и оглашение результатов. Секретар міськради запевнила, що жоден навчальний заклад без керівника не залишиться. 31 августа у них контракти, ми обеспечимо проведення конкурсу в цей період, потім по законодательству посмотрим по срокам, якщо щось буде виконувати обов'язки між одним контрактом і другим. На учебному процесі це не відразиться. Наприкінці засідання члени виконкому розглянули блок питань органів опіки.